Про виборчу систему в Україні та повернення до мажоритарки, яку нині обговорюють нардепи, будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні Тарас Літковець, політолог. Доброго вечора. Якомога простішими словами, сьогодні будемо роз'яснювати досить складні речі. В першу чергу хочу, аби ви розповіли про те, за якою нині системою обираються в ради різних рівнів. В ради різних рівнів, перше я скажу, які це рівні є, бо не всі знають. Є органи місцевого самоврядування, це сільрада, міська рада, обласна і районна, які не відносяться ні до виконавчої, ні до законодавчої гілки. Це органи місцевого самоврядування, так, громад місцевих. І, відповідно, є Верховна Рада, в нас так називається в Україні парламент. Відповідно, в Росії Державна Дума, Сейм в Польщі, чи Національний, чи Бундестаг в Німеччині. Це два рівні – органи місцевого самоврядування і Верховна Рада. Відповідно, тут треба сказати, які є типи системи виборчих систем. Так? Їх є три основних. Це за партійними списками, називається вона пропорційною. Чому? Тому що та чи інша партія отримує стільки місць в парламенті пропорційно до кількості голосів, які вона отримує в усій державі. Ну, загальнодержавний виборчий округ. Більш популярна мажоритарна виборча система, по-простому це коли виборці голосують за прізвище, за конкретних депутатів, які самі себе мають право висувати. І третій тип – змішаний. А це коли частина, підкреслюю, не половина, а частина парламентських місць розподіляється за пропорційною системою, тобто за партії, коли голосують, і частина за виборчою. Через усі ці виборчі системи Україна за останніх 30 років пройшла і неодноразово. Ми їх вдосконалювали в лапках за нашим, від нашого бачення. Ми їх змінювали, ми їх через все йшли. В нас була проблема і залишається одна і та сама. В нас йдуть страшенні фальсифікації і не масові, не організовані, тому що коли масові організовані, в нас народ робить революцію. І ми пам'ятаємо помаранчеву революцію. Вона була не проти Януковича, а проти фальсифікації за Януковича. Проти цього виступили. І українці пробують громадяни України, ми пробуємо все, і нічого не виходить, автомобіль не їде. А міняємо правила, міняємо закони, як правило, під ту політичну силу, яка домінує, про це ми за хвилин 10, думаю, будемо говорити. І результат плачевний. Чому? Вибори передбачають представництво громади в органах влади, чи місцевого самоврядування, чи в парламенті, які будуть захищати, лобіювати інтереси виборців. Коли депутат стає депутатом, вручає документ, який називається мандат. Він уповноважений від там міста Луцька, наприклад, захищати наші інтереси виборців. Від нашого імені він голосує за той чи інший законопроект, приймає закони, за якими живе вся країна, в тому числі ми. Тому в нас цих 450 депутатів, які є на сьогодні у парламенті, і знову ж тема мусується скоротити їх з 99-го року до 300, і всі за. Ось. І в нас є 450 депутатів, які представляють на сьогодні 44 мільйони громадян України, або 36 мільйонів виборців. В нас голосують повнолітні, від мінус діти, то якраз 36, було 38 мільйонів виборців. Тому це уповноваження від нас, це таким чином здійснюється народовладдя, демократія, влада народу. Якщо коротко і стисло сказати. Якщо говорити про переваги тої чи тої виборчої системи, от, наприклад, пропорційної чи мажоритарної? Перше, що, мабуть, би я мав сказати перед своїм виступом попереднім, це те, що ідеальної виборчої системи не існує. Кожна з них має свої переваги і свої мінуси, про які я зараз коротко скажу. Отже, мажоритарна, яку от запропонували зараз, чому і як, це пізніше. Мажоритарна, коли кожен може, ви, я, сусід Вася, чи директор заводу, чи банкір, висунути себе на кандидатом в депутати і далі голосують за нього чи проти нього, він набирає відповідну кількість голосів або не набирає. І так, як я описав, воно дуже гарно звучить і плавно лягає на серце. По факту відповідальність перед обіцянками перед виборцями, що він буде справді лобіювати, відстоювати інтереси своїх виборців, в такого випадку кандидата або депутата, тільки перед його совістю. Більше ніхто не несе за це відповідальність. Він може голосувати за, пропонувати перед виборами, що він буде голосувати за одне, а попавши в парламент, він голосує за діаметрально протилежне і дуже часто переходить в саму ворожу до того виборчого округу, партію, чи переходить в фракцію і голосує діаметрально протилежні рішення приймає, ніж виборці цього хочуть. Випадків безліч.
в епоху партії регіонів були депутати в Верховній Раді, мажоритарники, які рекордсмени 9 і 12 разів міняли фракції. А тих, що по 6-5 разів, то це навіть це були десятки. Якщо взяти 450 депутатів, то, мабуть, якби зібралися всі політологи Волинської області, ми б по прізвищах половину б не згадали. Половина взагалі не ходить на засідання, тому логічно напрошується, що треба зменшити коефіцієнт корисної дії, буде тільки краще. Але тут є противники цього бачення. Так ось, мажоритарна система має ось такий плюс. Мінус має те, що відповідальності немає. Ну, що там, можете, я кажу, там двері порізати чи вікно розбити, якщо знайдете, так? Тому ось така річ. Наступна пропорційна – це за партійними списками, коли ми голосуємо за ту чи іншу партію. Є там прохідний бар'єр, великий, вважається, понад 3%, в нас 5% було. І якщо країна, партія набирає 5% і більше, вона попадає в парламент. А якщо 4,99%, то вона не попадає в парламент, а її голоси розподіляються між тими, хто попадає в парламент. І тут закопана несправедливість, тому що, наприклад, не добрала якась, скажімо, права консервативна партія 0,2, і її голоси переходять партіям олігархічним, які пройшли. Або навпаки, так, комуністична, не дай Бог, звичайно, наприклад, комуністична партія не добрала, її голоси перейшли їхнім ворогам лютим ідеологічних з правої сторони. Тому це мінус. Друге, партійна пропорційна система, вона функціонує гарно в країні з усталеними партіями і партійними системами. Я здивую слухачів, глядачів, коли скажу, що з 90-го року, коли 15 березня перша некомуністична партія Міністерством юстиції була зареєстрована, це Українська республіканська партія, і до сьогодні Міністерство юстиції, яке цим займається, зареєструвало 432 партії. Там, правда, ліквідовані були, об'єднані, в стані ліквідації два десятки. Це окремо можна робити передачу «Детективна історія». Партії продають, купляють бренди. Це бізнес такий багатомільйонний, є лідери в цьому, мільйонери стають. Ось, а у нас 432 партії. І коли є пропорційна система, то вона передбачає, що виборці ідентифікують себе з якоюсь певною партією. Навіть вони не є членами партії, але такі погляди, такі переконання їм прийнятні, а інші не прийнятні. Якщо зараз, нехай всі, хто нас бачить і слухає, собі в думках, подумки дасть відповідь, хто він? Консерватор, ліберал, соціал-демократ, правий, лівий, лівоцентрист. Дуже важко. Ми можемо сказати, за що ми? Ми за екологію, ми за виробництво, проти безробіття, злочинності. Так, і тому... Гаразд. Тобто, якщо говорити про пропорційну виборчу систему, це добре, наприклад, в Америці, коли є демократи та республіканці, так, і немає 430 партій. Так, з 1857 року, коли була третя партія ліберальна в США, з того року до сьогодні або демократична, або республіканська. Якимось своїм мінімально відрізняються. Так, це інша тема. В Україні сотні партій, партійно ми себе не структуризуємо, ми голосуємо, як пам'ятаєте, гасло, голосуйте серцем, це найгірше, що можна сказати, треба головою голосувати. От кохання, тоді серцем, так? А коли вибираєш політичну силу, треба, звичайно, головою. І в нас зовсім інша політична культура, цивілізація, освіта, ніж в Західній Європі, Північній Америці, які ці питання мордували, в прямому сенсі слова, 18-му, на початку 19-го століття. Зараз вони вже стала демократія, проторений шлях, в принципі, можемо по ньому йти, і тому нам не треба придумувати велосипед. І тому партійна, пропорційна, вона має свої плюси, свої мінуси. В нас 5% був прохідний бар'єр, в Ізраїлі 1%, в Нідерландах 0,67%. Тому що якщо навіть 1% виборців підтримує якусь партію, вона має право існувати і вона попадає в парламент. Тепер уявіть собі, в нас партії дрібненькі, не вплив... крім однієї, не буду називати, щоб не рекламувати, дрібненькі, не впливові, вони всі зникають. Згадайте партії 90-х років, крім однієї, якою маю на увазі, вони всі пропали. Тобто і варто зменшити нас... цей поріг 5%, на ваш погляд? Це достатньо, тому що в нас політичні ліліпути, тюлька політична попаде, і вона дуже швидко продається і переходить. З другої сторони, нам вже треба якось структуризувати нарешті партійну систему. Я абсолютно переконаний, що треба провести реформу, і що в нас було не пів тисячі партій, ну, а 30, 40, 50. Тому якісь там треба провести абсолютно, ми знаємо, як країни це проводили.
І тоді, відповідно, напрошується, що змішана. А змішана виборча система, вона як позитиви перебирає на себе, так і негативи. В нашій ситуації, я вже казав двічі, що ми перепробували геть все і нічого не працює. Чому? В нас немає справедливого представництва наших інтересів в Верховній Раді. Чому? Як це змінити? Чому люди ведуться? Це з бідності? Це від недосвідченості політичної, від низького рівня політичної культури. Ну, згадайте, що якщо в них ці речі вивчалися з 19 століття в Західній Європі, в Північній Америці, в Австралії, в Новій Зеландії, то в нас, власне, про це тільки говорити почали в епоху пізньої перебудови. І ми хотіли раз і за рік, два-три, щоб в нас було так, як, скажімо, в Австралії. Австралія, Нова Зеландія, вони перші ввели загальне виборче право. Один чоловік, один голос, ще наприкінці 19 століття. В нас такого не буде. Далі, на ваше питання, ну, короткої відповіді немає, все ж таки закінчу на попереднє. Тому ідеальної виборчої системи немає. І тепер висновок, що для кожного народу, для кожної країни, навіть для різних епох розвитку, може бути хорошою або недопустимою та чи інша виборча система. Ті системи, які прекрасно функціонують в США, в Канаді, в Австралії, не забуваємо, що це країни величезних площ і це країни емігрантські. Їх формували вихідці зі всього світу. І там представлялись інтереси громад саме. Ну, наприклад, виборча система в США дуже недосконала, дуже погана. Її страшно критикують самі американці. А щоб коротко сказати одним реченням. Якщо в Україні перемагає проста виборча кількість голосів, то в США не так, а кількість штатів, де переміг той чи інший кандидат. Нагадаю, там 50 штатів. І ось коли були ще вибори Трампа, я прогнозував, що переможе Хіларі Клінтон. І вона набрала по США набагато більше голосів, ніж Трамп. Але по Штатах набрав більше Трамп, і він став президентом. То в них недосконало. І вони голосують не напряму всі там, скільки в них там, 335 мільйонів, хай буде там під 300 голосів виборців. В них не голосує кожен виборець, а делегат, виборщики, яких делегують, уповноважують проголосувати за такого-то. І вони голосують. Недосконало, в нас краще, але вони живуть, чи в них політична система функціонує в рази краще, як в нас, тому що в них політична культура, цивілізація, освіта і все разом усталене, традиційне, ну і країни іншого розвитку. Ідеальної виборчої системи не існує. Нема. Сказали, яка найкраще підходить станом на сьогодні Україні, на ваш погляд? На сьогодні в Україні перше. Мажоритарна, яка, наприклад, у Франції функціонує прекрасно, кажу скрізь, є нормальні країни з усіма виборчими системами. Або я згадав, що на Близькому Сході є країни, в Лівані, де є квоти для християн і мусульман, там різні вони проценти. У нас такої, слава Богу, проблеми немає. Чи за квота за певними національностями або мовні квоти в Бельгії, Швейцарії. Це дуже цікаво. Якщо в нас зробити нормальну, хорошу мажоритарну систему, вона в нас не працює. Чому? От термін вже я сказав, засівають виборчі округа, підкуповують гречкою, грошима, чим завгодно виборців, і ми за них голосуємо. Такий приклад, мене на попередніх виборах приходили мої знайомі, там сусіди питали, слухай, скажи, хто платить гроші з якоїсь партії, хочу заробити, хай мені заплатять, точно напишу розписку, 500 гривень хай дають, що я там чи 1000 проголосую. Люди з вишайшою освітою, які трошки далекі від цього. Тому ми вже готові, це фальсифікація по факту, це страшний кримінальний злочин в цивілізованих країнах. Тому в нас мажоритарщина не проходить. Друге, в нас перемагає на мажоритарних округах той, хто має більше грошей. Кажуть, грошові мішки. А грошові мішки формуються олігархами, з якими ми боремося, нічого не можемо зробити. Тобто переможуть ставники і представники тих, хто має багато-багато грошей, не заробивши їх, а заробивши на сльозах і крові українців за останніх 30 років. Тому в нас мажоритарна, ну, поки що не танцює. Пропорційна, мабуть, була б найкраща. Чому? Тому що все ж таки ми голосуємо за ту чи іншу партію. Знову ж тут проблему, голосують за лідера партії, якщо він собою представляє. Не лідерські партії в нас не проходять, яка б прекрасна ідеологія в них не працювала. Тому, коли говорять за Європейський Союз, кажуть, ні, це за Порошенка, за Батьківщину, ні, це за Тимошенко, за Радикальну, ні, це за Ляшка, і далі прізвища йдуть. Без прізвища вождя це від себе додає партія українська в парламент не потрапляє. Чому станом на сьогодні почали активно обговорювати повернення до мажоритарної системи? Ну, 17 грудня, як, думаю, що глядачі десь чули, хоча це сумно постійно це слухати, в багатих країнах цим не цікавляться. Запропоновано було повернути мажоритарну виборчу систему з перехідним періодом, там, до кінця 20-х років, це вже інше. Ініціювали сили, які близькі до олігарха Коломойського. Чому? Тому що 5 хвилин тому сказав, що найкраще впливати на підбір, не вибір, а підбір депутатів і кандидатів в парламент саме таким чином. Коли будуть голосувати за
партію. Нагадаю, що не сказав, що там партійні списки є. Тут ще ж проблема є за партійними списками, а є з відкритими партійними списками. Не можу хвилину не виділити на це, щоб не пояснити. Згадаємо наші позаминулі вибори і всі, які були з 90-го, які були за пропорційною системою. Ми голосуємо за партію, в бюлетені ми читаємо перших 5 прізвищ. Світиться на передвиборчій кампанії перших 10 прізвищ, і там якихось, як кажуть на жаргоні політологічному, іконостас, відомі актори, співаки, спортсмени з медалями, там, з регаліями, науковці, до речі. Ось, це перших 10 чоловік. В бюлетені перших 5, які всі знають. І людина приходить, вибирає. А от хто 16-й по списку, хто 21-й? Як правило, друга десятка йдуть спонсори, які фінансують, які потрапляють в парламент, і вони хочуть дослівно відбити гроші. Тобто шляхами складних корупційних або нескладних схем повернути свої гроші і заробити на політиці. На жаль, в Україні політика і парламент – це бізнес, чорний бізнес, це ганьба, але це так. Ну, в нас все не зовсім правильно. І тому в нас мажоритарна система сьогодні, мабуть, негативна. Я думаю, що зараз буде обговорення законопроекту, всі одностайно, крім сили, я ще згадав, там ініціювали 8 чи 9 чоловік, які всі проходять по корупційних скандалах. Депутати Верховної Ради, не називають їхні прізвища, ну, судових рішень немає, тому так. Але вони всі скандально відомі. Тобто вони як депутати невідомі, а по скандалах вони відомі. Тому в нас зараз не проходить. Якщо ми зробимо нормальний виборчий закон за пропорційними списками з відкритими, що це означає? Ви списку обираєте того, хто вам подобається. Так, наприклад, багато років діє в Польщі, і Україні нічого не треба придумати, просто скопіювати. Ну, Польща також не придумала. Скопіювати і його зробити. Ну, але тоді багато партій втратять, які парламентські. Вони не хочуть це робити. Нагадаю, що в 2019 році саме це було обіцяно нинішнім президентом, і що наступні пройдуть за партійними, пропорційними, відкритими списками. Цього не зроби. Будемо чекати, коли зроблять. Я хочу процитувати голову фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давида Арахамію, аби ви прокоментували. З новою системою проекспериментували на місцевих виборах, побачили дуже багато негативу. Основний мінус – кандидати, які потрапляють до списку партій, один одного знищують. Умовно кажучи, третій номер починає сипати компромат на п'ятий номер, той у відповідь у результаті йде боротьба всередині списку, а не із зовнішніми опонентами. Що про це скажете? Чи дійсно є проблема в тому, що самі між собою члени партії починають боротьбу? Перша внутрішньопартійна боротьба – це норма і стандарт демократичного суспільства. Знову, оскільки ми США згадуємо сьогодні, оці кандидати, так, оцей Байден і Трамп, зверніть увагу, вони спочатку в партії йде боротьба, хто буде від партії тим. Тільки прийняли рішення, і потім вся партія тільки за нього голосує, тільки за нього агітує. Навіть вчорашні конкуренти. Щоб стати лідером партії, лідером стає той, хто має найбільшу підтримку на партійних з'їздах. Щоб стати лідером партії, треба дуже довго і дуже багато, і дуже якісно попрацювати. Не один місяць, а то і не один рік. Будь-яка біографія президента США про цим рясніє. Тому це нормально. Я знаю, що Арахамія підтримує оце повернення мажоритарної системи. Ви вже сказали, що він представляє так. Слухаю. Я хотіла запитати, бо ми з вами говоримо про мажоритарну, пропорційну систему, але, напевно, найбільша проблема тут у виборцях, які ведуться на те, що люди там погоджуються за 500 гривень продати голос, або навіть самі шукають шляхи самі того. Самі шукають, і це так. Масово. Чому так? Коли це завершиться? Коли люди зрозуміють, що їхній голос важливий, це як мантру треба повторяти, вони впевнені, що він нічого не вирішує, кажуть, за кого тільки не голосували, живемо гірше і гірше, погано живемо. Коли зрозуміють, я думаю, що підросло молоде покоління, молоде – це 35 мінус чи 40 мінус, які вже мають салатове уявлення, а може, слава Богу, і досвід мають в громадській роботі, в недержавних організаціях, навіть в партійних структурах. І вони це вже розуміють. Але саме цікаво, що покоління 35 мінус – не ходить голосувати. От в чому проблема. Студенти не ходять голосувати. Навіть якщо треба просто спуститися в гуртожитку з 4-го поверху на перший на інше питання. Виборчу. Чому вони не ходять? Вони не розуміють, що вони вирішують. Тому що їм в школі, їхні батьки в школі, викладачі в університеті недостатньо пояснюють, і вони бачать і чують постійно з дитинства, що за кого ми не голосували, які революції не робили, результату немає. Результати в холодильнику і в шкафу мається на увазі, живемо погано. Корупція не знищується, тільки зростає. І тому
Тому вони також, вже старше покоління, виховує їх політичних песимістів. Дуже часто є бізнесмени від політики, які я вже згадував, які хочуть піти в будь-які органи влади, органи місцевого самоврядування чи в парламент, щоб заробляти там нечесним шляхом гроші. Нечесним лобіювати інтереси, наприклад, там, продаж землі, так? Або побудову, от, приклад, згадав, старе місто, значить, історико-архітектурний заповідник Луцький замок, бо якраз дивлюся, тут в студії його фотографія є. І на кафедральній вулиці хтось, добра душа, не буду називати прізвище, збудував шестиповерховий будинок, який недобудований з початку 90-х. Але хтось же, міська рада, архітектор підписав, дозвіл дали. На території, де забудовані будь-які будови, новобудови, тільки реставрація, чи багатоквартирний будинок збудувати. Ну, це я не знаю, яким це словами називати. Це наплювати на всю 900-річну історію Луцька і так далі. Але на це йдуть за мішок грошей, чи там за якісь інші вигоди і невигоди. Тому така якщо ситуація. Порівняти з Європою, з Америкою, там ідуть голосувати от 35 років? Я зрозумів. Значить, в багатих країнах дуже низька явка виборців на вибори. Низька – це 15-20-25%. 25% вважається висока, а 30% – це фантастично висока. Там не йдуть голосувати, цим не цікавляться. І дуже часто там за Клінтона голосували, бо він зовні симпатичний, жінки за нього проголосували. Так? Ось. Або там за іншого президента, наступного, який пропонував хорошу, ну, в уяві американців, медичну реформу. От цим цікавляться. В нас же будь-які вибори, що парламентські, що президентські, всі 30 років, на жаль, доленосні. В нас можуть обрати президента, наприклад, Януковича, і країна чуть не зникла з карти політичної світу. В нас можуть обрати парламент, де будуть фракції, наприклад, комуністичної партії чи партії регіонів, мета яких – знищити українську державу як таку і боротися проти незалежності України. Тобто нонсенс. Розумієте? Тому в нас все не так, як в Західній Європі, як в країні сталого парламентаризму Великобританії, чи в Канаді, чи в Австралії. В нас ми робимо по великому рахунку екстерном здаємо політичний екзамен, той, що проходили цивілізовані країни сотні років. Ми ще на такому перехідному періоді, можна сказати. Ще вас хочу запитати. Країна називається «Молодої демократії». Оце вона так і, до речі, рейтинги 3 дні назад опублікували. То на території всіх країн СНД, тільки Україна і Грузія, країни молодої демократії. А решта? Решта недемократичні. Білорусі, Росія, всі інші. Є демократичні, недемократичні. Ось такі. До речі, читала нещодавно книжку Ярослава Грицака, де він каже, що те, що нас найбільше відрізняє від Росії, це, власне, вибори. Що ми, коли йдемо на вибори, не знаємо, хто стане президентом, і це нас дійсно може здивувати. А в Росії швидше за все вже і так давно. Я можу вам навіть сказати, в Росії ніколи не читайте їхню соціологію, особливо в цьому Всеросійський центр ізучення общественного мнення. Але за 3 місяці до виборів, коли вони будь-яких, президентських, парламентських, вони в лапках публікують свої прогнози, то саме такий результат, плюс-мінус 1-2%, буде через 3 місяці і через кілька днів підрахунку голосів. Що по президенту, що по парламенту. 100% можна. Тобто фальсифікації наперед знаєте. Але говорити про вибори в Росії, так само можна говорити про вибори в Північній Кореї. Та й в Білорусі, зрештою. Чи в Білорусі. Так, в Білорусі там навіть веселіше трошки. От, тому я скажу, що в нас вибори є, як такі вибори є. З усіма своїми різношерстними, кольоровими речами, хорошими, поганими. Списи політичні ламаються, але вибори є. Ну, якби за рік до виборів президента хтось сказав, що Зеленський буде президентом. Ну, ніхто не казав. Всі казали навіть без прізвищ. Він або вона, маючи на увазі Порошенка, або Тимошенко в другий тур виходять. Але потім кажуть, ні, рейтинг такий ось. І стає комік, так, комічний артист, що весь світ здивувався, Росія здивувалась 3 рази, бо вони не уявляли, як це можна, як вони кажуть, як ви допустили президента такого, то владі кажуть. Кажуть, в нас є вибори, а вони не можуть зрозуміти, як це вибори, а влада що робить, як вона допускає. Тому в нас вони є, вибори є. До речі, в нас сире, але є громадянське суспільство. Так. І це дуже важливо. Ще хочу вас запитати, попри те, що у нас мало часу, про відкликання депутатів. Про це також протягом останнього часу, останнього року активно говорять. Що я зрозумів, думаєте? Відкликання, воно існує в нас з 90-го року. Жодного випадку відкликання депутатів не було. Навіть була по депутату Чернівецької області, зараз Зварич, запущена процедура відкликання, вона не спрацювала. Механізм не діє. Тому надіятись на те, що ми оберемо, він виявиться поганий, поможе мораторація, а ми відкличемо, шансів нуль. Ну, до сьогодні нема шансів ніяких. Хто вже, кого вже обрали, вибачте, прийдеться терпіти всі роки, поки він буде в парламенті діяти або не діяти, бо в нас більше половини депутатів взагалі не приходить на засідання.
Чи можна якось це змінити і чи потрібно в принципі? Звичайно, треба змінити, але ну, якщо ви кажете про відкликання, є загроза, що коли депутат буде відстоювати правильну професійну патріотичну позицію в виборчому окрузі, ті самі злі олігархи чи грошові мішки організують кампанію по відкликанню, а ми вже сказали 10 хвилин тому, що українці не вникають, вони проголосували і забули. Українці не йдуть голосувати через дорогу, але якщо щось не так, то вони виходять на революцію тоді. Ось. І гинуть, до речі, за право голосувати, за право вибрали, голосувати не ходять. Це така дивна психологія, політична культура. І можуть спровокувати цей процедур відкликання. Ну, якщо її, звичайно, прописати юридично, я важко собі це уявляю, тоді це була б хороша річ. Але на сьогодні, на сьогоднішній день і до сьогодні надіятися, що когось відкличуть, нереально. Не було випадків жодного. Воно на папері є, як знаєте, в тому анекдоті, суслика бачиш, ні, а він є тільки під землею. Це так само. Воно ніби є, але воно не діє. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Тарас Літковець, політолог. Мене звати Наталка Коваль. Це програма «Актуально». Побачимось.